хотів би перейти до питання порядку денного, які стосуються основних напрямків бюджетної політики на 2017 рік. От у нас в минулому році було 13-19% відповідно зарплати і пенсії. В поточному році, так як ми поставили цільовий показник інфляції 12%, ми на 12% піднімаємо заробітні плати і пенсії для того, щоб скомпенсувати ріст цін і тарифів. В наступному році ви прогнозуєте інфляція суттєве падіння до 8%. Таким чином, можливо, давайте хоча б дамо чіткий ціловий орієнтир про те, що ріст грошового забезпечення і ріст доходів населення буде вище рівня інфляції на 2%. Павло Дмитрович підняв питання по фінансуванню органів, які борються з корупцією. Абсолютно правильно, в тексті основних напрямків бюджетної політики я не побачив жодної фрази про те, що необхідно збільшувати і продовжувати фінансування органів, які борються з корупцією. Ще один елемент, який упущений в тексті, це відсутність зазначення фінансування судової реформи. Я все-таки сподіваюся, що у нас парламент накінець-то проголосує за зміни до Конституції в другому читанні одночасно з законом України про статус суддів і судоустрій, що судді, ті, які приймали незаконні і неправосудні рішення, будуть звільнені, що буде набір нових суддів, але їх же треба по-людськи фінансувати. Тому я думаю, що це треба ще один блок включити сюди по судоустрою. Ну от, в принципі, з урахуванням таких пропозицій, які висловлені на засіданні кабінету, я пропоную, щоб доопрацювали. Якщо необхідно вам робочу групу, давайте без формалістики, покличте просто ваших колег, заступників міністра з профільних міністерств. І основні напрямки бюджетної політики на 2017 рік повинні відповідати як економічним, так і політичним цілям держави. Тому що бюджет – це інструмент реалізації нашої політики.